Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає Центр професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва. Я консультант центру Олеся Люлька. Сьогодні ми з вами зустрілися на вебінарі, присвяченому навчанню ВНУШ. А саме тема нашої зустрічі – це навчання інформатики в 6 класі НУШ, особливості змісту, методики в контексті компетентнісного підходу. Наша сьогоднішня гостя – це пані Ольга Коршунова, науковий співробітник відділу математичної та інформатичної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, вчитель інформатики ліцею «Престиж» міста Києва. В чаті будуть сьогодні розміщені посилання на наш центр, а також на телеграм, на реєстрацію до спільноти, а також буде розміщена інформація, посилання на YouTube-канал, де ви зможете переглянути сьогоднішній запис, хто не встиг долучитися чи в зв'язку з тривогами. Також ще одне організаційне питання. Якщо раптом пролунає сигнал повітряної тривоги, якщо ви знаходитеся в безпечному місці, ви зможете залишитися на зустрічі. Якщо ні, ви можете пройти в укриття і потім переглянути запис даного вебінару на нашому каналі в YouTube. Зараз до слова запрошую пані Ольгу Коршунову. Вам слово, пані Оля. Вітаю всіх учасників сьогоднішнього зібрання. Буду намагатися досить швидко, стисло, окреслити, що нас чекає у новому 2023-2024 навчальному році, і поділитися якимись інструментами, методами, створеними власними розробками для того, щоб ви змогли використати це у наступному навчальному процесі. Я не вмикаю навмисно демонстрацію презентації, тому що Zoom інколи дає технічні збої і не гортає слайди. Для того, щоб уникнути цієї ситуації, це як вчителям інформатики вже пояснюю, я залишаю ось у такому режимі редагування презентацію, але все ж таки згорнула максимально, розгорнула на екран. І також мені досить було б зручно дивитися все ж таки на людей, тому залишаю на екрані якісь зображення в Зумі для того, щоб бачити очі. Так, виходить, що я говорю не просто пустий екран, а все ж таки розмовляю з вчителями. Також це зручно. Я намагаюся поставити, щоб і слайд було видно, і видно було вас і мене. Ось таким чином. Ну, давайте спілкуватися. Що нас очікує? У новому навчальному році нас очікує впровадження такого проєкту, як оновлена інформатика IT-студії. Я до цього проєкту не дотична, але також як вчитель інформатики його очікую запуск і дивилася декілька вебінарів від авторів цього проєкту, тому декілька слів все ж таки скажу, можливо, хтось не чув і ви звернете на це увагу. Ось тут декілька слайдів присвячено цьому проєкту. Бачите посилання на YouTube, я потім його скинуть, можу в чат або в цю презентацію віддати вашим організаторам семінара, і ви зможете потім з цього презентації взяти. І якщо ви цікавитесь, подивитися окремий вебінар від авторів цього проєкту. Що це за проєкт? У цьому проєкті надаються повністю цифрові ресурси для забезпечення уроків інформатики з початкової школи по старшу. Розробляли ці уроки вчителі практики з інформатики і професійні айтішники, скажімо так. Цей проєкт як пілотний був впроваджений у тому році, що був в Україні, і досить гарні відгуки від тих, хто ним користувався. Як позиціонують автори цього проєкту, то його можна використовувати як цілісний курс, замінюючи там підручники або інші цифрові матеріали, а можна використовувати як окремі модулі, які підійдуть до вашого уроку, який ви запланували. Він очікується безкоштовним, в відкритому доступі на окремому ресурсі.
Зараз відбувається його трансформація саме на окрему платформу. Що хотілося за цей проект сказати? Ось на цьому слайді ви бачите саме теми, які розглядаються з початкової школи до старшої школи. Ми бачимо там основні інструменти цифрової грамотності, інструменти цифрової творчості. Звісно, протягнуто наскрізь алгоритми створення програм. Є в нас вивчення цифрового середовища, інформаційних систем, цифрових інновацій, теми, як ви бачите, укрупнені і позначені окремими позначками. А от із цікавого я хотіла представити тільки ось цей один слайд і піти далі за своєю тематикою. Він мене зацікавив, і я тому з учими вчителями інформатики показую його, як знаєте, питання, над яким можна замислитися. Перша колонка – це запитали фахівців IT-сфери, які теми вони бачать на першому місці у вивченні в закладах освіти, тобто в школах. І ви бачите, як побудовані ці назви у першій колонці. А друга колонка – це вже опитали вчителів-практиків. Як би вони ранжували значення кожної теми, у якому порядку значення поставили їх для вивчення в школах за своїм, ну, на свою думку. І ви бачите, наскільки думка вчителів з інформатики та фахівців в IT-сфері розрізняється. А якщо ми будемо говорити, що ми готуємо, ну, не більшість, теж таки нас найбільший напрямок – це цифрова грамотність кожної дитини, да? І розвиток її мислення – це основна задача інформатики, але все ж таки це фаховий предмет для IT-галузі, то ви бачите, наскільки розрізняється наша думка і думка, скажімо, кінцевого замовника того компетентного випускника, який потім піде в IT-сферу. Ну, це ось такий слайд, на якому я, ну, хотіла б, щоб просто ми замислилися, поміркували і поглянули з точки зору того, що ми ставимо на перше місце у себе, коли навчаємо дітей, які темам віддаємо більш переваги, яким темам менше. Ви ж знаєте, у новій українській школі на сьогоднішній день ми користуємося модельними навчальними програмами, які можемо трансформувати, змінювати на свій розсуд, а не змінювати теми, доповнювати іншим змістом, але, звісно, виконувати державний стандарт базової середньої освіти, про який ми говоримо. І тому в наших руках на сьогоднішній день більше інструментів для того, щоб реалізувати власні траєкторії. Те, як бачить заклад освіти, те, як бачить вчитель, те, який запит є у громади, до якої відноситься ця школа. І можна додавати ті теми, ну, скажімо, от, наприклад, у нас є обладнання в школі 3D-принтери. Значить, можна більше приділити увагу для того, щоб створювати моделі і роздруковувати, або більше виконувати STEM-проекти. Це такий приклад. І ну, знову ж таки, спираючись на цей слайд, можна якось трансформувати. Переходжу до наступного питання. Наступне питання у нас стосується підручників. І піднімаю я його ось на цьому слайді, який я взяла із соціальної мережі. У нас є спільнота інформатиків. Адміністратором є така поважна людина, дуже обізнана, Григорій Грамко, який веде цей блог. Можливо, багато з них з вас до цієї сторінки також дотичні, ну, долучилися і спостерігаєте за цими оголошеннями або статтями, які там публікуються. Да? І ось була така стаття, в якій була піднята тема паперових підручників. Говорилось про те, що ось уже 2 роки нова українська школа, а саме інформатики, в нас не будуть мати паперових підручників. І що з цим робити? І ви бачите, я поставила на цьому ж слайді дописи користувачів, це також вчителі інформатики, які говорять, ну, наприклад, ось думка, вже скільки разів вчителі інформатики казали, що у більшості не користуються підручниками, а автори разом з видавництвом продовжують друкувати макулатуру. І Міністерство освіти і науки це ще купляє за державні гроші. Добре, якщо б хоча б таким чином це зупиниться. Тобто існують ось такі думки, що паперових підручників нам не потрібно. Я ось хочу, щоб зараз, а ви, считавши цей QR-код, або якщо перейти на такий ресурс, як Венці Метром, за оцим кодом, ну, дали свій відгук. А що вважаєте ви?
Як ви відноситесь до паперових підручників? Яка думка вас як фахівців з цього приводу? Якщо не складно, будь ласка, дайте відповідь. Кому QR-код зчитувати зараз незручно, я кидаю це посилання в чат, і ним зараз можна перейти за посиланням. До речі, поки ви відповідаєте, я туди ж скину посилання, про яке я говорила на вебінар про IT-студію. Можливо, буде цікаво послухати саме авторів. Те, яке є на слайді, для того, щоб не затягувати. Так. Зараз даю 2 хвилиночки. Хочеться почути вашу думку з цього приводу. Перед тим, як я почну розмовляти далі, щось розповідати, і переходжу. Для того, щоб подивитися результати. Так. І ось ми бачимо результати на екрані. Сподіваюсь, вам також видно, тому що я робила спеціально режим демонстрації екрану, щоб було зручно. Дуже добре, що в нас все ж таки ноль, немає власної думки з цього приводу, і всі активно щось з цього приводу думають, міркують, мають своє. 11, як ви бачите, з нас думають, що так потрібні. 4 – ні, так не потрібні. 23 говорять тільки електронні і 12 – паперові підручники, але їх зміст і структуру потрібно змінювати. Ще прошу однієї активності. Ті, хто все ж таки вважають, чому підручники паперові потрібні, будь ласка, в чат напишіть, чому, який у вас буде аргумент на думку того, що потрібні підручники паперові. Тому що інші питання коментувати, ну зараз буду коментувати. Але все ж таки аргумент на користь за. Користь ні, ми можемо почути, поки ви відповідаєте, я знову ж таки буду щось говорити. Користь проти, я розумію, застарілий зміст, не користуються паперовими підручниками, сучасні діти не читають, інтерактивний контент може бути більш цікавий сучасним учням. Учні зараз навчаються на відеороликах Ютуба, на різноманітних, і я підтримую, скажімо так, але є ще дистанційна освіта на сьогоднішній день, змішані формати навчання, перевернуті класи, які є ефективними, також потребують електронних ресурсів. Це все на користь того, що потрібно або мати електронні підручники з інформатики, але потрібно змінювати якось формат. Але все ж таки я хочу в користь за почути, можливо, якісь креативні думки. Бачу. Так, тому що не всі діти мають матеріальне забезпечення для покупки гаджету, який може скачати підручник. Дитина повинна тримати книгу в руках. Є така думка, я підтримую її, тому що потрібно все ж таки розвивати навички читання, можливо, і роботу з різними джерелами інформації, що також є, скажімо, однією із моментів саме інформатичної освітньої галузі, коли ми з вами... Ну, коли ми з вами учимо дитину працювати з різними джерелами. Так, дітям зручніше читати з паперового, деякі моменти можливо. Потрібно не дуже принципово електронне чи паперове, але зміст повинен буде змінити. Так, потрібно для кращого сприйняття. Не всі учні так. Гаджети потрібні, просто потрібні. Так, краще сприйняття у паперових підручниках. Так, щоб могли аналізувати. Дякую вам за вашу активність і за ваші відповіді. Ось тут у нас трошечки змінилось, тому що я вивела результати саме на той момент, на який я демонструвала. І можу сказати свою думку з цього приводу. Аналізуючи досвід багатьох країн, які розвиваються в цифровому світі швидше, ніж наша країна, я можу сказати, що так,
на сьогоднішній день є поєднанням паперового і електронного підручника, і не тільки з інформатики. Ну, наприклад, у нас є видавництво, проєкт як «Сінгапурська математика». «Сінгапурська математика» – це паперові підручники для початкової школи саме Україні, Сінгапур, яка має, ну, скажімо, великий технологічний потенціал і країна на вищому ступені розвитку з точки зору матеріального стану, можливостей забезпечення своїх шкіл, але все ж таки вони друкують паперові підручники і вони їх підтримують електронними. Тому для мене, як для фахівця, найкращий варіант і те, і інше у поєднанні. Чому потрібно паперове, ви дуже гарно відповіли. А ще варіант без підручника, тому що багато хто з вчителів інформатики говорять, на сьогоднішній день так багато різноманітного контенту в мережі інтернет, що я можу використовувати і готуватись до уроку без ваших паперових підручників, яких мені не подобається зміст або щось інше. На цю думку такий аргумент. Перш за все, до якісного уроку я готуюся день, два, три, десять, коли я пишу свій урок. Я для того, щоб його продумати системно, для того, щоб він дійсно був якісний. Тому підготовка до кожного уроку, якісна підготовка, витрачає багато часу. А якщо зараз навантаження сучасного вчителя це ставка і дві, то готуватися якісно до кожного уроку просто немає часу. Друге, я дуже багато спілкуюся з вчителями за родом своєї діяльності і бачу, скільки помилок з і методичних, і, скажімо, ті, що стосуються предметної галузі, допускаються у різноманітних розробках від звичайних вчителів. А що таке помилка? Так, підручник паперовий також може пропустити помилку, але все ж таки на нього глянуло декілька очей, редактори, експерти і так далі. І то ми знаходимо там якісь недоречності, які допущені тим чи іншим авторським колективом, і наш також не буде виключенням, де щось пропустили, прогавили, і це потім дуже-дуже, ну, скажімо, прикро. А якщо вчителі одна голова готується до уроку? Наступний, третій пункт до цього. Є таке поняття в педагогіці, як системність. Системність викладу матеріалу на рік, системність викладу в рамках теми, системність викладу в рамках уроку. Досить погано розвинути системне мислення у дорослих людей в Україні. Це дійсно факт. І тому інколи здається, що підготовлений якісний матеріал, а результатом викладу цього матеріалу на уроку буде каша в дитячій голові. І тому все ж таки, коли до цього долучаються фахівці і держава відповідає за той зміст, то це буде правильно. Інший підхід, ну, те, як на сьогоднішній день, що ми маємо і що хотіли би покращити. Да, дійсно, ми хотіли би покращити те, що є. Сьогодні я покажу декілька прикладів, власне, уроків, які ми висвітлили в своєму підручнику з Ігорем Олександровичем «Інформатика 6 клас». Покажу, чому цей підручник я вважаю дієвим, чому дійсно можна використовувати, як його можна дійсно використовувати на уроці. І про те, що, скажімо так, він може дійсно допомогти вам під час вашої навчальної діяльності. Зараз на слайді продемонстровано в нас зміст підручника у 5 класі і у 6 класі. Як ви бачите, в 5 класі розглядаються три великі теми – це інтернет, інформаційні процеси та системи, алгоритми та програми, інформаційні моделі та комп'ютерні презентації. Основний підход саме нашого авторського колективу до створення програми і підручників ми намагаємося зробити таким чином, щоб будь-які питання, які стосуються інформатичної галузі, можна було вивчати дієво, тобто через практичну роботу. І теоретичні якісь поняття і теми зашиті через рішення проблем та практичних завдач. Ми якби вирішуємо життєву задачу, та яка зрозуміла і в ідеалі повинна бути цікава учням, а вони якби між крапелок вивчають теоретичні поняття, цікавляться якимись поняттями і опановують нові знання або нові вміння. Саме тому, коли ми ставимо тему інформаційні моделі та комп'ютерні презентації, то комп'ютерні презентації
організації у нас є засобом для того, щоб створити комп'ютерну модель. І ми на це наголошуємо. Самі презентації вони вивчають ще з початкової школи. І складати просто презентацію у п'ятому класі може бути нецікаво. До речі, мій власний досвід, як я розпочинала з п'ятиклашками тему презентації у п'ятому класі, на тому році, що був. Я прийшла на урок і запитала учнів 5 класу, чи всі вміють створювати електронні презентації. Учні сказали, підняли руку всім класом. Так, вони всі вміють створювати презентації. І яка мотивація до того, що ми будемо вивчати ці презентації? Можна сказати, як вчителя, а чи всі дії ви там знаєте в електронних презентаціях і можете виконувати? Але на це можна одразу запитати, а навіщо знати всі? Для чого використовує презентацію учень 5 класу? Він, як правило, доповнює ними свої доповіді на інших уроках. А там потрібно показати текст, скласти, оформити презентацію в єдиному стилі, донести власну думку. Саме для цього в п'ятому. Все інше – це вже, скажімо, такі фішки, які використовуються або на якихось, раніше була олімпіада з інформаційних технологій, або, можливо, це буде засіб якраз для моделювання, там, де щось повинно рухатися, їздити і зустрічатися. Саме тому. І тому перший урок, який ми присвячуємо тому, як повинна виглядати електронна презентація, був побудований таким. Добре, а давайте ви зараз всі створите презентацію на тему і дала якусь тему. Але до цього ми ще долучили такий контент. Я запропонувала всім подивитися рекламу Nike. І поговорили про те, що є мета цієї презентації, як ця мета реалізовується через ідею. І з учнями 5 класу розглядали саме ці поняття. Мета презентації, як вона донесена, через які, скажімо, такі ключові точки, емоції, якісь ще інші моменти у людини для того, щоб цю мету реалізувати. Ну і, звісно, поговорили про оформлення. Далі учні вже складали ці презентації, і ми всі разом їх оцінювали за тими критеріями, які, власне, склали разом. Ось такі підходи. А у 6 класі ми розглядаємо електронну пошту, спільну роботу з документами. Ви бачите, що на сьогоднішній день нам прийшлося дуже багато працювати і з електронною поштою, і з хмарними сервісами. Але не всі учні, на жаль, ще опанували повністю. І я це бачу по своїм учням, коли гугляться, забувають паролі, акаунти, не знають, як увійти. І тому де, як не на уроках інформатики, навчити, по-перше, правильно користуватися хмарними сервісами, а далі застосувати їх, все ж таки навчити використовувати для командної роботи. І звернути увагу на те, що інтерфейс все ж таки хмарних сервісів, таких як документи, Google таблиці, відрізняється все ж таки від інших і трошки попрацювати саме з цим інтерфейсом. От на це націлений ще зміст підручника 6 класу. Далі ми використовуємо електронні таблиці знову ж таки для того, щоб створювати моделі. Це інструмент потім і для математиків, і для розвитку тем освіти, для того, щоб мати інструмент дослідження, опрацювання інформації. І дійсно електронна таблиця на сьогоднішній день важко пригадати якусь професію, в якій не використовуються електронні таблиці. Тому в нашому проєкті наскрізно 6 класу, а потім в 7 класі. І далі ми постійно використовуємо електронні таблиці таким чином, щоб застосовуючи концентричний спосіб їх вивчення на різних вікових рівнях, з різними віковими можливостями, теж таки дати ґрунтовні знання з того, як застосовувати. Ну і, звісно, ми ускладнюємо з рік у рік. Якщо спочатку ми в 6 класі будемо тільки користуватися простими формулами і будувати діаграми, то, звісно, в 7 класі буду використовуватися більш складні прийоми. Ось це те, що стосується змісту. А зараз на цьому слайді я хочу презентувати, що далі. От на сьогоднішній день програма для 7-9 класів має грип. Вона опублікована на сайті МОН, сподіваюся, що заглядала, а вже наказ є, і програма там повинна бути. Це для пілотних класів, які будуть пілотувати інформатику в 7 класі, а всім іншим буде цікаво, що ж далі. І ви бачите, у нас є ось розвиток 3 змістових ліній в 7, 8 і 9 класі.
Це робота в наявних та створення власних цифрових середовищ, моделювання та структури даних і алгоритми і програми. В 7, 8, 9 класі розвивається ось так лінія програмування, як ви бачите на слайді. Ось тільки отакий кількість часу і ось в такій схемі ми приділяємо поняттю моделювання і поняттю структури даних, ну і чому працювати у популярних, наявних, власних середовищах, ну, цифрових середовищах. І, до речі, саме 7 клас ми починаємо з цифрових інструментів для навчання, тобто дати на уроках інформатики нашим учням інструменти для того, щоб вони могли застосовувати на інших. Таким чином і міжпредметні зв'язки встановлюючи, і об'єднуючи, інтегруючи зміст наших предметів з іншими. Ну і ми пропагандуємо діяльнісний підхід взагалі на різних курсах, які створюємо на інформатиці, зокрема. І ви бачите, що, наприклад, така тема теоретична, суха, не цікава, яка важко йде, вона дуже теоретизована, як кодування та стиснення даних, ми намагалися її інтегрувати в інші теми. Ну, наприклад, якщо ми вивчаємо текстові процесори і основи верстки, ми будемо говорити про кодування текстових даних, про те, як саме текстові дані перетворюються, створюються, ось таки попадають до нас на екран. Да? Коли будемо в 8 класі, ми приділимо вже увагу кодуванню та стисненню даних через системи числення, через кодування, декодування даних, через датчики і кодування фізичних величин. У 8 класі ми будемо говорити на темі растрова графіка про кодування зображень. У 8 класі, опрацьовуючи тему мультимедіа про кодування звуку, а там, де ми будемо в 9 класі складати більш серйозні алгоритми, можемо поговорити, наприклад, про шифри Цезаря. І таким чином, знову ж таки, тему кодування, стиснення даних протягнути наскрізно і через вікові особливості учнів, і через теми так, щоб учням не було суто теоретизовано вивчати інформатику з її тими теоретичними поняттями, в яких вони повинні все ж таки розбиратися, для того, щоб взагалі бути грамотним цього предмету. Ну і знову ж таки, перед тим, як я почав показувати безпосередньо урок і практичне застосування, хочу звернути увагу на державний стандарт. Це його невеличкий фрагмент, і я виділила, що всі пункти, з якого починається описувати вимоги до результатів навчання у базовій середній освіті, вони є дієсловами. А це значить, дитина діє. І саме про дію ми будемо безпосередньо говорити. Через дію і через і результати дії в нас написаний державний стандарт. Ну, а роль вчителя, як я вже говорю на кожному моєму семінарі, а тут багато хто слухає мене на перший раз, це теж таки фасилітація цього процесу. Що таке фасилітація? Фасилітація – це спрямувати, поставити питання, організувати, задати напрямок. І найголовніше все ж таки у цьому всьому – це поставити правильне питання до дитини для того, щоб її активізувати, налаштувати, зацікавити, замотивувати до подальшого навчання. А навчатися наші учні повинні самостійні, але за керівництвом, під керівництвом вчителя. І, до речі, в майбутньому їм також прийдеться навчатися самостійно. До цього ми з вами зараз, ну, скажімо так, реформуємо освіту. Як же побудований підручник саме для учнів 6 класу? У нас є проблемне питання, ось перший параграф, він присвячений електронній пошті, електронному листуванню. А проблемне питання, як електронний лист доходить адресата? На початку уроку кожен вчитель може поставити запитання, як актуалізацію знань учнів. Вони щось з цього питання до 6 класу знають, вони поділяться, це буде вже взаємонавчання. А ось ці прогалини, яких немає, вони зараз цього запитання будуть або виявлені, або потім доопрацьовані у всіх тих практичних прикладах, заданнях, які вони будуть розглядати. Діти пояснили, всі розуміють, наприклад,
Як електронний лист знаходить адресата? Давайте це перевіримо, всі ваші думки. Тобто це були ваші припущення, а зараз ми перевіримо на різних завданнях. І завдання за завданням починаємо опановувати цю тему. Перше завдання вчитель пропонує. Розгляни ілюстрацію, склади власне оповідання на основі поданого. Доповни його необхідними відомостями. Раніше, якщо хтось в школі викладає вже давно, пам'ятаєте. Цю тему ми говоримо. А зараз ми вам розкажемо про історію того, як виникло взагалі поняття пошта та електронне листування. Зараз уже за ось цими малюнками, які є опорні, учень може самостійно скласти за QR-кодом, там ознайомитися з поняттям, що таке, наприклад, тулумбус, скласти самостійно розповідь, продовжити речення, і вчитель у цьому випадку слухає учня, а не розповідає самостійно, коригує. Далі. Вчитель у нас виступає компетентним. Він знає, він ділиться своїми знаннями. Можна об'єднувати в групах і змагатися, яка група найкраще предоставить інформацію. Далі ми працюємо з уточненням. Ось тлумачний словник. Я експериментувала зі своїми учнями і говорила: так, а всі знають, що таке поняття інтернет. Всі знають. А що таке сервер? Всі чули? Всі чули. Добре, а тепер поясніть мені. І ось тут наступає найцікавіше. А пояснити то не можуть. І тоді ми починаємо вчитися розмовляти, пояснювати поняття, уточнювати кожне слово, що воно означає і що на це дійсно учні. На це вони 5 класу не могли пояснити, що таке інтернет. Це правда. І ось тут з автоматичним словником ми говоримо, це 6 клас. Ми не дуже з вами заглиблюємося в технічну сторону. Ми просто показуємо, як це працює. Є сервер, є клієнт, є протоколи, правила, за якими передаються ці дані. І за цією схемою опрацьовуємо, не ставимо за мету вивчити ці поняття, просто даємо уявлення про те, дійсно, як електронний лист знаходить свого адресата. Ви бачите дві схеми. Перше – це тлумачний словник, який пояснює поняття сервер, клієнт, мережевий протокол. Назви можна не уточнювати, ось ці назви, які в нас суто технічні. Вони для того, хто зацікавиться, тут даються. А найголовніше – все ж таки проговорити сервер, клієнт, поштові протоколи. Дає. А завдання 4, воно вже з іншого боку, з боку користувача. Що відбувається, як електронний лист відправляється, що відбувається після його відправки, як він потрапляє до кінцевого користувача. І знову ж таки, це не вчитель розповідає. У нас є схема досліди. Є приклад пересилання листа. Зроби висновки, дай відповіді на це питання. Відбувається взаємонавчання. Учні самостійно діляться. Ну, а для тих, хто хоче все ж таки утруднюється, не знає, або потрібно уточнити, ми звертаємося до сторінок запитання-відповіді, на яких ми можемо знайти відповіді на свої питання. І потім ми просто можемо перевірити, якщо учні дали відповідь десь хибно, скажемо, відгорнемо сторінку, проглянемо коротенький допис з цього приводу і порівняємо відповідь, яку було надано доповідачем, і відповідь, яка на сторінках підручника. Чим вони відрізняються, які були неточності, чому вони були допущені, знову ж таки актуалізуючи увагу учнів на цих питаннях. Ну і рубрика «Перевір себе» – це відпрацювання вже тих навичок, які ми отримали. Ви бачите, всі завдання в нас побудовані за пірамидою Блума. Спочатку у нас ідуть репродуктивні на знання, потім у нас на розуміння, тобто відтворення вже якесь, пояснення, створення і висловлення вже якихось креативних власних думок, оцінка і видача власної інформації. І як ви бачите, такий підхід, він відповідає запитам, які в нас на сьогоднішній день виставила держава до складу, до реформування нової української школи, до того, як потрібно виглядати урок, які результати повинні бути у наших учнів. Да? І ми бачимо, спілкуватися державною мовою. Діти постійно висловлюють свої думки, вони розмовляють, а значить вони вчаться комунікувати. Да? Використовувати словники та інші програмні засоби для перевірки. Ми користуємося, перевіряємо свої знання в цій рубриці запитання-відповіді, працюємо з тлумачними
словарями. Грамотно та логічно висловлювати свою думку. Завдача вчителя організувати те, щоб діти розмовляли, комунікували, доводили свою власну думку і вміли побудувати ось цей конструктивний, скажімо, спір з вчителем або зі своїми однокласниками з того з якогось питання, на яке потрібно. Ну, неоднозначно, скажімо, думка, яке потрібно довести для того, щоб аргументовано довести свою думку. Ну і програємо один урок, тобто це не один урок, це 3-4 уроки, які на тему інтернет, ресурси для спільної роботи. Це один параграф у підручнику, але все ж таки він розрахований на 3-4 уроки. Як ми підходимо до побудови такого уроку? Перш за все, ми для себе, як вчителі, визначаємо очікувані результати. А ось очікувані результати до цього саме у сфері уроків, це пояснює, що таке хмарні сервіси, називає їх переваги і недоліки. На прикладі облікового запису Google наводить приклади сервісів для спільної роботи, наводить приклади задач, які можна виконати за допомогою сервісу. Описує рівні доступу до документу, вміє їх налаштовувати та змінювати. Складає план спільної роботи, розподіляє обов'язки у групі, домовляється про правила спільної роботи. Використовує чати, відеоконференції для обговорення етапів спільної роботи. Ось такі очікувані результати за циклом тих уроків, які ми запланували. І відповідно починаємо ці уроки реалізовувати. Знову ж у нас на початку йде проблемне питання. Як працювати у хмарі? І завдання один. Поясни, що таке хмарний сервіс. Є підказка, сервер мережа програми забезпечення доступу до учнів, висловлюють свої думки, говорять і намагаються пояснити, що таке хмарний сервіс, використовуючи подані слова. Вчитель коригує. На допомогу у нас є, знову ж таки, на сторінках запитання, відповіді, теоретичні відомості, за якими ми можемо поправити, доповнити, переглянути, опанувати це питання. Далі, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо організувати дослідницьку, ну, скажімо, таку дослідницьку роботу. У нас є діалог двох учнів, в яких вони говорять, що в них є проблема, потрібно якось працювати спільно, а один знаходиться вдома, інший знаходиться, наприклад, в школі, або всі вони знаходяться вдома, а потрібно реалізувати спільний проєкт. Як це зробити? За допомогою хмарних сервісів. І вчитель пропонує розв'язати проєкт, створити спільну презентацію професії майбутнього по групам. Групи об'єднуються учні. Але для того, щоб працювати, потрібно спочатку опанувати сервіси. Сервіси можна випадковим чином роздати на пару учнів. Будь-яку картку там або іншим способом ми розподіляємо між учнями. Учні готують доповідь, презентацію до наступного року саме про цей сервіс. І наступний урок ми вже починаємо з того, що кожен пара учнів презентує якийсь сервіс, пояснює, що він, чому він хмарний, да, говорить про його переваги, про недоліки, наводить приклади його застосування, а далі ми можемо навіть розподілити їх по уявним якихось місцях, перше, друге, третє, і пояснити, чому саме так. Ну, наприклад, чому це може бути так? Найбільш часто я використовую ось такі сервіси, тому вони на першому місці, на другому місці ось ці, а на третьому ось ці. Або за іншим якимось критерієм, наприклад, ці сервіси надають можливість мені поговорити очно, і таким чином це для мене більш зручний формат, ніж писати, тому я поставлю ці сервіси на перше місце. Будь-які думки це можна обговорювати, але учні знову ж таки висловлюють свої думки. Далі ми говоримо і повторюємо з учнями, що таке проєкт. Проєкт – це в нас сукупність дій, да, які обмежені в часі, спрямовані на вирішення проблеми для досягнення конкретної мети. Тобто у нас є мета, ми повинні розв'язати проблему, у нас є на це виокремлений час, виокремлені ресурси якісь. І проєкт буде спільним, потрібно буде розподілити обов'язки. Знову ж таки. На цьому році йде актуалізація опорних знань. Ми вже про сервіси поговорили. Давайте в завданні 2 підставимо у цей текст належні назви від хмарних сервісів. Це для того, щоб ми дійсно зрозуміли, що учні опанували і розуміють, де можна застосовувати той чи інший хмарний сервіс. Ну і приступаємо безпосередньо до
проєктної діяльності, опрацьовуємо, наприклад, сервіс-кіт для того, щоб спланувати, скласти план, а показуємо, як викреслювати пункти плану, як ним користуватися, як розподіляти обов'язки. За завданням 4 говоримо про рівні доступу, обговорюємо, який рівень доступу кому може надати, при яких обставинах. Ну, створюємо безпосередньо і захищаємо свій проєкт. Ось такий план роботи за підручником. І отут паперовий підручник стає вже в нагоді, тому що це не просто підручник, а це вже готове поурочне планування з розписаним уроком і готовими вправами, а не тільки джерело інформації, хоча це і є джерело, але тільки з активними методами навчання. Ну і бачите, у нас в нашому підручнику тісно корелюється все ж таки природничі науки і математика. Це передусім на темах з моделювання застосовано. У підручнику є такі цікаві моменти, які я знову ж таки відпрацювала зі своїми учнями. Це ось правила гри в мафію, але в мафію ми граємо через електронну пошту. Тобто на сьогоднішній день листування ж між учнями зрідка зустрічається. Вони будуть в месенджерах один одному писати. Листи пересилаємо тільки у разі вкладань або інших якихось. Тому для того, щоб відпрацювати саме ці нюанси, розігрується і гра ось таку мафію, де за допомогою електронних листів ми можемо пограти віддалено в цю гру. І правила. Ну і обов'язково ми створюємо різноманітні комп'ютерні ігри і проекти на мові програмування Scratch. Звертаю вашу увагу, що до всіх підручників 5 і 6 класу розроблена окрему веб-сторінку з цифровими додатками. Там правильно вас додаткові відео і інші корисні ресурси, які наш авторський колектив знайшов, доповнив до цього підручника. Посилання на цей підручник на перших сторінках PDF-версії. Як зараз бути, якщо держава не забезпечила паперовими підручниками? Ми наші підручники передаємо із рук в руки. Тому якщо написати на нашу пошту 59 нуж і підтвердити, що ви дійсно навчаєтесь за нашою програмою, ми не поширюємо просто так матеріали в мережі інтернет, ви отримуєте на свою електронну пошту матеріали додаткові, календарне планування та все, що було розроблено авторським колективом на допомогу вчителю. Складається база. Якщо ви не отримали матеріалів, а надіслали лист, перевірте папку спам або напишіть нам про це ще раз. Будемо намагатися врахувати це. Електронна версія. Ну і ось ви бачите, що також підтримана сертифікованими курсами підвищення кваліфікації. Є окремі курси з інформатики, які також можна пройти. Це все на наших сторінках проєкту «Якість освіти». Ну і ось тут наш авторський колектив з автором Тетяна Володимирівна Кученьова і я, Ольга Коршунова. У нас розроблено 2 інноваційних ось таких зошита проєктів, які я хочу вам сьогодні презентувати для учнів 5 класу і 6 класу. Що це за посібники? Ну, перш за все, ви бачили, що в цьому році трендом освіти, і не тільки освіти, а, скажімо, і всіх інших професійних галузей, є застосування штучного інтелекту. Багато знову хто про нього говорить, мало хто розуміє, що це поняття за собою несе. Ось в цих зошитах на учнів 5 і 6 класів розкривається ця тема штучний інтелект, але не просто теоретизовано розкривається, вона розкривається, звісно, завдання за завданням. Ще є можливість створити свої комп'ютерні проекти за допомогою середовища програмування з елементами моделі машинного навчання, які ми навчаємо і потім під'єднуємо до наших проєктів. І виходять цікаві проєкти, в яких можна розпізнавати обличчя, емоції, жест, малюнки, зображення перед веб-камерою та інші цікаві речі. Ось теоретизоване поняття, готові проекти,
готові проекти. І деякі проекти в Scratch – це у нас зміст цих посібників. Зараз ви бачите на слайді, я демонструю вам і передмову для вчителя ви можете її прочитати, і зміст посібника для учнів 5 класу. Ви бачите, перша частина присвячена штучному інтелекту і середовищу, в яких ми створюємо так же само, як Scratch, воно дуже схоже, проекти зі штучним інтелектом. А у другій частині це розробка комп'ютерних ігор у середовищі Scratch. Таким чином цей зошит проєктів можна використовувати протягом року, доповнюючи теми з інформатики і розкриваючи повністю тему алгоритми і програми. А також там є вкладка з підсумковими роботами до всіх тем. Проаналізувавши теми, які є в усіх модельних програмах, підготували перевірочні тестові роботи, в яких найголовніше, що найцінніше, це можна оцінити ці групи результатів, які ми з вами повинні виставляти кожний семестр. А як виставляти, точних роз'яснень не дано. Так ось у цих підсумкових роботах там є 4 роботи, кожна з яких у більшості націлена на ту групу результатів, яка зазначається у нас потім у цій колонці, яку повинні ми оцінити відповідно до державного стандарту. Це вкладка, яку вчитель з цього зошиту може вийняти і потім роздавати на ось таких перевірочних роботах. Я демонструю деякі сторінки. Зараз це все стосується тільки 5 класу. Ви бачите проєкти, які тут є. Проєкт перший – тузенці та антикварні годинники. Саме до програм зі створенням штучного інтелекту. Я тебе всі знаю, також це застосування штучного інтелекту. А безпосереднє створення комп'ютерних ігор у середовищі Scratch – це вже гра, яка в нас створюється, але зображення і все інше там за допомогою штучного інтелекту. До речі, також ілюстрацію у цьому зошиті також створені з системами зі штучним інтелектом. Ну і отакі підсумкові роботи до тем, які я зараз також демонструю на слайді, що ми тут бачимо. Ми бачимо 4 завдання, 4 групи результатів. Працює з інформацією, даними, моделями, створює інформаційні продукти, працює в цифровому середовищі, безпечно та відповідально використовує інформаційні технології. Ось 4 завдання, 4 оціночки, загальна оцінка, так як повинні ми поставити оцінку за тему, це нам допоможе. І потім, орієнтуючись на ось ці оцінки за групами результатів, ми також зможемо зорієнтуватися, щоб ці загальні результати не були у нас голослівно виставлені в кінці кожного семестру. Якщо ви ще не почали застосовувати у своїй освітній діяльності, на своїй практичній діяльності ChatGPT, то ось тут я запитала ChatGPT, чи може він бути корисним для вчителя. А він запропонував свої відповіді. Зі свого досвіду я скажу таким чином. Знову ж таки, дуже вдало його використовувала на уроках з електронним презентаціям. А запропонує сценарій презентації на таку тему. Разом з учнями генерували ці сценарії і тут же його створювали у і також ну, реалізовували зразу у презентаціях PowerPoint і так далі. А ще можна знову ж таки генерувати коди на задачі з програмування. Він часто дає помилкові відповіді, і це можна використовувати для того, щоб перевірити цю відповідь, критично осмислити, знайти ці помилки і виправити їх. Такі ось цікаві завдання можуть бути. Можуть бути до нього запити за тим, яка може бути дослідницька робота, або розписати етапи дослідницької роботи, або запропонувати план, а потім цей план все рівно коригувати. Тобто за ідеями, за підказками і вчити учнів також використовувати, а також критично осмислювати всю інформацію, яку видає ChatGPT, тому що помилкових запитів у нього досить багато. Відповіді, не запитів. Також хочу прорекламувати і познайомити, що Ігор Олександрович зробив цікавий такий проєкт разом з автором Микола Глебовець. Це посібник, який повністю забезпечує курс вибіркового модуля 10-11 класів за веб-технологіями для старшої школи. Якщо у кого є такий курс, то ось посібничок, який як підручник, повністю який покриває цю тему, всього за 100 гривень. Це така ціна
досить, скажімо, підйомна і цікава, благодаря тому, що цей проект в нас підтриманий спонсорами, і кожен вчитель може, якщо цікавиться, придбати ось номер телефону зараз на сайті. Ну і користуючись нагодою, я хочу презентувати також ресурс, який ми у тому році створили з Ігорем Олександровичем для початкової школи. Ви знаєте, що, ну, напевно, вже чули, тому що цей проект як IT-книга, він крокує Україною вже не перший рік, і багато хто про нього чув. Це електронний посібник, електронний підручник, який підтримує всі наші паперові, вони корелюються. Підручники, які ми створюємо з Ігорем Олександровичем, потім підтримані ось таким електронним, тому це симбіоз, можна використовувати і те, і інше в своїй роботі. А саме для учнів початкової школи ми розробили тільки в тому році, ми весь рік його доопрацьовували. І також це виходить інноваційне таке рішення. Ви бачите у нас сайт цього ресурсу, де можна по категоріям побачити класи 4, 6, 7, 8, ну і так далі. Там же є планування, є демоурок, якийсь доступ, на якому ви можете ознайомитися з цим ресурсом. Ви бачите, що це комерційний проект, він платний, але вартість під'єднання, вона досить посильна, 80 гривень всього на рік за цей весь курс для одного учня. І третина цього доходу відчисляється на ЗСУ. Цілий рік ми вже, скажімо так, так попрацювали, і звіт того, що ми змогли зробити разом для підтримки нашої перемоги, також може ознайомитися з ним на цьому сайті. Як побудований цей курс? Ну, інноваційним є те, що зараз ви бачите, що для того, щоб зайти, потрібен пароль і доступ, який отримують кожен, хто звернеться на сайт і захоче купити цей проєкт. Його можна купити як для вчителя, просто демонструвати з дошки, але зручніше, звісно, для всіх учнів, тому що ви будете мати кабінет і зворотній зв'язок з учнями, як вони виконали завдання. А основними викладами матеріалу тут є мультфільми, які зроблені для дітей саме 4 класу. Цікаві такі полуігрові формі. Знову ж таки, сучасні діти в нас навчаються на медіаконтенті. Я розумію, що медіаконтент дає більше, але ми його поєднуємо. І окрім, я зараз не буду демонструвати, і тому що часу я і так вже витрачила багато, сам анімаційний ролик, але ось це мультфільм, який розповідає на тему інтернет, можливо, теж таки, ну, не знаю, демонструвати чи не демонструвати, як виглядає ресурс. Давайте так, хто зацікавиться цим курсом, можна буде звернутися потім, ми продемонструємо, даємо гостьовий доступ, можна буде розглянути, переглянути якість і зміст цього контенту. Після того, як учні переглянули, не завжди є ось така коротенька шпаргалочка, саме найголовніше, що вони повинні. А до речі, коли вони розглядають мультфільм, у нас є обов'язково проблемне завдання, на яке вони повинні відповісти в кінці перегляду цього анімаційного фільму. А далі є інтерактивні завдання, виконуючи які ми вже застосовуємо набуті знання, і це вже інтерактив. І доповнює речення потрібними словами, і співстав назву, і встанови відповідність. Взагалі в правому верхньому куті ви бачите дві кнопки відео, а вони завжди можуть знову повернутися і переглянути контент для того, щоб правильно відповісти на ці завдання. Ну і практична діяльність. От, наприклад, на цьому слайді ми переходимо на діючий сайт, опрацьовуємо, що найголовне для учня початкової школи – вміти відкрити, орієнтуватися на самому сайті, меню, як переходити за гіперпосиланнями, як опрацьовувати контент. І ось тут ми розглядаємо меню і потім складаємо ланцюжок цих пунктів. І після того, як урок завершений, у нас учні отримують винагороду, це три зірочки, якщо на всі завдання відповіли правильно, і медальку. Але у нас є додаткове завдання, яке допомагає потім свій результат підправити, що також цікаво для учнів молодших класів, і вже отримати цю медальку. І обов'язково, за правилами нової української школи, ми отримаємо зворотній зв'язок, ось це самооцінювання,
що відбулося на уроці, як я даю цю оцінку. Я можу пояснити, що таке комп'ютерна мережа, так, ні, частково, це учень це задає. Я можу навести приклади завдань, які зручно вирішити за допомогою можливості мережі інтернет, так, ні, або частково. І всі ці відповіді у кабінеті вчителя. На інших, там, де потрібно створювати якісь проекти, у інших застосунках у нас є можливість здати завдання, це окрема кнопочка, прикріпивши свій файл. Ну і наостанок, користуючись нагодою, вчителям інформатики, якщо вони у своїй школі запроваджують систему освіти, презентую, що у нас створено інноваційний ось такий проєкт STEM Connect до програми STEM у 7-9 класах, і у цьому році ми запускаємо електронний підручник, знову ж таки, у системі навчання Moodle, це STEM Connect, де для такої галузі, як STEM, розроблено кожний урок. Урок розроблений для вчителя методичними порадами, тобто хід уроку, уточнення теоретизовані, відповіді на завдання, додаткові ресурси. Для учня тільки ці завдання, які потрібно йому пройти на уроці. Більше про це можна дізнатися, натиснувши кнопку «Зателефонуйте мені», і тоді буде окреме роз'яснення саме до цього курсу. З програмою курсу ви можете ознайомитися, коли ви перейдете саме на цей ресурс, і натиснути кнопку «Програма STEM». Ви бачите, ось тут вона виведена на екрані. Це сама навчальна програма, яка зараз для 7 пілотних класів проходить пілотування, а в наступному році через рік стане доступною для всіх освітян України. Ось, і я вклалася в свій час. У нас зараз 15:54. Я бажаю всім позитивного та результативного наступного навчального року. Ось я так завершуюсь таким ось малюночком на екрані, який, до речі, також створено за допомогою цієї системи, яка зазначена у нас на слайді веб-ресурсу, да? З можливістю створення малюнків за допомогою штучного інтелекту. І якщо до мене є питання, то можна їх написати в чаті або звернутися, включивши мікрофон. Дякуємо, пані Оля. Шановні колеги, якщо є запитання, будь ласка, ставте їх. Також ще раз у чаті дублюємо. Так, так. Пані Сніжана хоче запитати? В чаті дублюємо ще раз посилання на сайт Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва. З дозволу пані Олі, ми опублікуємо даний матеріал, бо просили колеги, якщо ви дозволяєте, ми можемо на сайті розмістити дану презентацію. І також цей запис буде розміщено на каналі YouTube. Якщо в чаті звучать слова подяки, чи є запитання? Дуже змістовна відповідь, дуже цікава інформація. Пані Оля дуже детально все розповіла. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви можете звертатися до Центру професійного розвитку. Ми проведемо вам консультацію чи безпосередньо передамо ваші запитання до пані Олі чи до інших авторів і зможемо вам надати відповідь. Тому запрошуємо до співпраці, долучайтеся до спільноти вчителів інформатики. Хто оформив заявку на сайті на реєстрацію до спільноти, найближчим часом вам надійде лист на електронну пошту, яку ви вказали в реєстрації, з посиланнями на наш сайт, а також на телеграм-канал. Тому, якщо ви оформили цю заявку, будь ласка, прослідковуйте пошту, можливо, лист може потрапити перший раз у спам, щоб ви не пропустили важливої інформації. І я в чаті написала свій особистий телефон. Якщо будуть якісь питання до мене як до автора або за іншими якимись нашими ресурсами, пишіть, краще пишіть, я буду відповідати. А також я відправила презентацію, також у чат, можливо, якщо зараз потримають ще трошечки організатори, ви зможете завантажити, якщо вам вона потрібна, або ці ресурси, які там зазначені, для вашої подальшої роботи. Дякуємо дуже, пані Олю.
дуже корисна, дуже цікава, об'ємна, різнопланова інформація. Ну, то якщо питань нема, тоді бажаю всім гарного, тихого, мирного вечора і до наступних зустрічей. До побачення. Дякуємо.